влітку водяні пласа манять відпочивальників своєю блакиттю та жаданою прохолодою. Свіже повітря, сонячні промені, плавання зміцнюють здоров'я, роблять бадьорими та загартованими. Під час такого відпочинку головне – дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, закликають рятувальники. І що важливо – купатися у спеціально відведених для цього місцях. Одним із таких є реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро». Люди відпочивають, купаються, встановлені відповідні буйочки, є відповідні документи про очищення даного дна, вода відповідає відповідно санітарним нормам. І ось тут на цьому місці відпочинку функціонує рятувальний пост. У випадку чого рятувальники, які тут зараз чергують, вчасно зможуть надати людям допомогу. Велика кількість гостей Білого озера приїздить сюди, аби насолодитися цілющими властивостями Поліської перлини. За безпечне перебування відпочивальників на воді відповідають працівники рятувального посту. Щоденно, під час сезону, спостерігають за усіма, хто купається. Пости рятувальні, вони поділяються на три категорії. Відповідно до протяжності берегової лінії, в нас іде пост рятувальний третьої категорії, тому що в нас протяжність акваторії 300 метрів. Рятувальний пост у нас комплектований як засобами для порятунку, і знову ж таки, для функціонування в нас підготовлені, навчені, прийняті на роботу матроси-рятувальники. Головною умовою успішного та безпечного відпочинку є дотримання встановлених правил поведінки на воді. Стенди з їх переліком встановлені на декількох локаціях реабілітаційно-оздоровчого комплексу. Для того, щоб відпочиваючи, крім того, що вони наочно бачили, в нас є стенди для цього, щоб могли прочитати. І під час поселення на рецепції адміністратор проводить їм інструктаж по правилах поведінки на воді. Неподалік реабілітаційно-оздоровчого комплексу функціонує і рятувальний пост Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. У нас є човен, який ми патрулюємо, ми спостерігаємо за відпочиваючими в біноклі, якщо є порушники, ми їх, хто запливає, купається там з катамаранів, човнів, і ми їх попереджаємо, що не можна так, пливіть назад. Цього року більш-менш тихо, люди краще стали відноситися до власної безпеки. Представники ДСНС закликають пам'ятати та дотримуватися правил безпечної поведінки на воді, аби такий відпочинок приносив користь, позитивні емоції та не став фатальним. Заборонено подавати фальшиві сигнали тривоги. Не дозволяється також купатися в стані алкогольного сп'яніння, так само розпивати спиртні напої безпосередньо на пляжі. Не можна приводити відповідно на пляж собак або інших якихось тварин. І так само забороняється у воді робити рнання з так званим захватом. І так само не купалися, коли під час грози, мається на увазі, коли йде гроза. Ну і слідкуйте так само за своїми дітьми. Часто під час відпочинку біля водойм люди готують їжу, тож потрібно дотримуватися і правил пожежної безпеки. Ще так само хотіло наголосити, щоб не засмічували пляжі різним сміттям. А також, якщо розводять багаття, тобто для приготування їжі, то використовували якийсь мангал і у спеціально відведених для цього місцях. Знання та дотримання правил поведінки на воді – запорука здорового та безпечного відпочинку. Пам'ятайте, що збереження життя залежить від кожного з нас. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТСГРС для 12 каналу.